Українську міс Львів цього тижня обрали у Львові. За титул змагалися 13 конкурсанток із різних вишів, дефілювали у найрізноманітніших образах – і у вечірніх сукнях, і у коротких шортах, ну і, звісно, у купальниках. То кому дісталася корона, які головні призи та про усі найцікавіші моменти цього вечора – дивіться далі. Вони – майбутні юристи, журналісти та медики. Однак на один вечір відклали усі справи і крокують подіумом. Конкурс краси «Студентська міс Львів» традиційно зібрав квітник із найвродливіших дівчат – львівських вишів. Я отримую задоволення, коли я виходжу на сцену. Справді, це кайф, коли ти виходиш, показуєш себе, і людям це подобається. Навчання багато вдома маєте зараз? Багато. Все це я стою тут, завтра мені на першу пару. Але які можуть бути пари, якщо в голові одне? Як бездоганно продефілювати, показати себе із найкращого боку і перемогти? За корону змагалися 13 дівчат. Спершу вихід знайомства, потім у вечірніх образах. Не обійшлося і без дефілювання у купальниках. Ну а після демонстрування вроди – інтелектуальний етап. На $100 що зазначено? Я їх дуже рідко тримаю. $100? Я ж у Львові працюю, я не працюю за кордоном. Окей. Прискіпливе журі стежило за кожним рухом конкурсанток. Це відомі артисти, бізнесмени та телеведучі. У кожного свої критерії та вимоги. Ми сьогодні маємо для конкурсанток нагороду від телеканалу НТА «Міс ТБ», «Міс телебачення». Якщо конкурси краси – це вперше і перш за все це про красу, то телебачення – це про харизму. Це про те, як дівчина буде вміти себе поводити на сцені, як вона розмовляє, як вона може висловити свою думку, тому що на телебаченні шукають саме таких дівчат. То нас скоро буде новий працівник на телеканалі? Сподіваюся, ми подивимось на дівчат і будемо тоді думати, як ми можемо з ними співпрацювати. Насправді ми завжди шукаємо людей, людей амбітних, людей цікавих, людей, які хочуть себе реалізовувати в телебаченні. Місце завжди є, головне – бажання. Ще донедавна ти сама стояла на сцені львівської опери, виборювала корону «Міс Львів». Розкажи, в чому секрет, що дівчата мають вміти, знати, щоб перед журі гарно виступити? По собі суджу. Дівчинка має почуватися впевнено і бути самою собою на сцені, відкритися для глядачів, перш за все, і для себе відкритися. Ти сьогодні в членах журі. На що будеш в першу чергу звертати увагу? Це дуже важке питання. Я не знаю. Напевно, буду звертати увагу на поведінку дівчинки, як вона поводиться на сцені. Проводять такий конкурс 8-й рік поспіль. Спробувати себе, кажуть організатори, могла кожна охоча студентка. Кастингу як такого не було. Ми зробили оголошення в інтернеті, частину взяли дівчат, які перемагали вже в конкурсах університетських, а частину ми, звичайно, взяли дівчат, які прийшли. Їх було 40. Я завжди говорю, дівчата, пробуйте себе. Ми даємо поштовх, ми даємо можливість проявити себе і даємо цей великий старт, який запалює людей. Декілька годин запеклої боротьби і ось кульмінація. Зал затамовує подих. Ім'я – 22-річна студентка Львівської політехніки Діана Якимишин. Ця новина так запаморочила дівчині голову, що із неї ледь не злетіла нова корона. Це її 6-й конкурс краси. Дівчина зізнається, вагалася чи йти на нього, бо попередні рази корону не здобула. Втім, цього разу доля таки усміхнулася. Мої батьки навіть не знають, що я тут. Я навіть не знаю, як їх повідомлю про це, тому що вони відвідали всі 6 конкурсів, а цей вони вже не відвідували, тому що я навіть їх не запрошувала, бо я знала, що мама буде розстроєна. Після конкурсу переможниця понесла додому не лише корону, а й кругленьку суму і чималу кількість подарунків. Адже призовий фонд становив аж 100 тисяч гривень, а ще путівка у теплу країну та річний абонемент у салон краси. Ну і найважливіше, переможниця поїде представляти місто Лева на всеукраїнський конкурс.